Був на другім курсі технікум. Хлопак, який студіював разом зі мною, називався Рома. Дуже ладний був, високий, пристойний. І добре се учив. Але, як се мовить, в те часи, бо то 50-й рік, іле часу пройшло, стидилися признавати в Богу. То так, оким мругиш, побачиш і не даєш особі познав, жди їм заінтересований. Ну, в кожному разі, потім у нас були спільні лекції, виїзди на об'єкти, ну, і ж ближе візе, що чоловік і домніше так звраця уваги. Я на нього зиркне, он на мені. Ну, і потім запозналися, як се мові, ближе. Пошли, був до театру. Ціла група викупила білети на опери. Оперний театр в Львові. Ну, і там вже було, сиділися ми, як се мові, єдно бок другого, так. Лос се зложив, отпровадив мене додому. І потім ми се спотикали до кінця 3 роки, поки я не скінчила технікум. Ну, втеді так вчасні не виходили замуж, бо спочатку професія перший жонт мала, потім стан матеріальний, мусить чоловік мати, де мешкати, як. Ну, то, як ти мовиш, з самого початку. Скерування по скончила технікум з ознаком, значить, мала можливість поступити в інститут без екзамену. Ну і а он не мав скерування такого і мусив їхати до праці в інше місто. І наша милість розірвана. Потім тільки писалися ми один другому, але дороги наші се розійшли. Он з працею був більше зв'язаний, а я пішла в науки. Але спомнення дуже приємне, дуже чисте, таке глибоке, як се мови, що на довгі літа маю приємне осад такі на душі. Бо то були почуття такі правдиві, делікатні, молоденче ще, не зіпсутих. Чим є для пані перша милость? Dobrym wspomnieniem. Ale to jest coś takiego ważnego w życiu? Takie, że każdy powinien to przeżyć? No jeżeli człowiek ma jakiś ideał, to wtedy on przeżyje, bo nie prosto, jak się mówi, człowiek z człowiekiem się spotykają. Muszą być wspólne poglądy na jakieś sytuacje, na jakieś zamilowanie czegoś. Szacunek jeden do drugiego, uczucie takie głębokie, niewulgarne. I wtedy będzie, jak się mówi, i ta miłość głęboka i na długie lata.